Вітаю вас на YouTube-каналі Олега Німчинова, міністра Кабінету міністрів. Не забувайте про наш телеграм-канал, а також інстаграм-канал, де завжди свіжі новини про діяльність уряду. Отже, як минув минулий тиждень і що було зроблено в сфері реформування державного управління? Ну, по-перше, ми завершили опрацювання на майбутньої стратегії реформування державного управління на наступний період. І я маю надію, що на найближчому засіданні уряду ми розглянемо це питання, внесемо на розгляд уряду його. Другий можливий момент – це продовження опрацювання змін, які можуть бути внесені до Верховної Ради в частині реформування оплати праці. Ми запланували достатньо важливу погоджувальну нараду за участю представників Офісу Президента, народних депутатів, зацікавлених структур для того, щоб законопроект, який уряд внесе, був погоджений з усіма стейкхолдерами. Що стосується поточної роботи, з 1 липня, як і було обіцяно, розпочалося бета-тестування в додатку «Дія» можливості отримати ковід-тестування. В моєму телеграм-каналі ви можете знайти посилання, як стати бета-тестувальником і після завершення тестування повноцінно отримати відповідний сертифікат. Закликаю вас вакцинуватися. Хочу повідомити, я теж вже отримав другу дозу вакцини. Це вакцина від виробника Sinovac, називається CoronaVac. Почуваю себе добре і вас закликаю можливості на вихідних чи в інший час отримати свою дозу вакцини та не допустити приходу в Україну нової хвилі пандемії. Бережіть себе, дотримуйтесь соціальної дистанції. Гарного всім тижня!